Конфлікти між бізнес-компаньонами не є рідкістю в будь-якому суспільстві. Іноді партнерам вдається порозумітися цивілізовано іноді ні. Найчастіше не уникнути судів. На минулому тижні дев'ятий канал торкнувся подібної теми. Гість у студії його звали Дмитро Іваненко. Розповів свою історію бізнес-конфлікту. Як і обіцяли, надаємо слово іншій стороні. Її сьогодні представляє Анатолій Соколянський, юрист компанії Асіріс 2005 яка є частиною групи компаній Олексір. Пане Анатолію, я вас вітаю в нашій студії. Після першого ефіру інша сторона сказала, що те, що пролунало в цій студії, є брехнею. Отже, чи можна почути вашу думку з цього приводу? Так, для початку я хочу завдячити вам за надану можливість висловити нашу точку зору, нашу думку, нашу позицію. Ця позиція є принциповою, є обоснованою, є підтвердженою документально. Ми можемо надати всі документи. От відповідні документи зберігаються в реєстрах державних, в судових справах. Так що ми відкрита сторона, відкриті для діалогу, і, звичайно, для цієї суперечки з Дмитром Іваненко. До речі, він сказав правду. Ми і правда були друзями діт... з дитинства, виросли в одному дворі і з. Дмитро Іваненко і з іншими засновниками групи осіб «Алексір», групи юридичних осіб, про яку йшлася мова в попередньому вашому сюжеті. От. І тому я, як особа, яку він зачепив в, своїй, в своєму репортажі, до якої, ну, я, я, я так вважаю, звернувся як, як до, до свого колишнього товариша е, з дитинства, От. ми б хотіли все-таки заперечити йому. От. Заперечити І висловити свою е, думку. От. Насамперед, звісно, е, мене дуже. Е, Дуже вразила та ситуація, яка склалася, тому що я, як юрист, розумію, що ну, не можна просто так: от на фоні сімейного, на підставах сімейного якоїсь суперечки забрати частину будівлі. Нерухомість. Всі, всі знаємо, яким чином дістається нерухомість звичайним людям, і тому я вважаю, що судові справи, з приводу предметом якого є нерухомість, мають слухати. Дуже уважно, дуже розглядатися, на якісь нюанси, звертатися увага. Але те рішення, з яким я стикнувся, ну, воно, на мою думку, взагалі не відповідає ніяким діючим ні нормам, ані принципам права. Тому що ну, от уявіть собі, що на підставах якоїсь сімейної суперечки у підприємства забрали 30% будівлі. От. Це ну, ні в які рамки не лізе, тому що, по-перше, дружина Дмитра заявляє, що вона йому запозичила там якусь суму на придбання цієї будівлі. Якщо запозичилась, це ж указує на те, що між ними склалися якісь стосунки. Тобто ніяких підтверджень, те, що стосунки між дружиною Дмитра і підприємством взагалі існували. Тобто нема підстав для виникнення цього спору. От. Відповідно, підтверджень того, що Дмитро придбав цю частину будівлі саме за дорученням його дружини, теж немає. Ну і взагалі, це рішення є в реєстрах. Кому? І ну, інтересно, може отримати до нього доступ. Я його навіть в студію ось сюди приніс. От воно є на сторінках в соціальних мережах наших інших учасників. Тому хто зацікавлений, хто має юридичну освіту, можуть самі для себе зробити висновок. В цьому наша відвертість, наша відкритість і в цьому наша позиція, що насправді там є ну явні нормативні порушення. Перед тим, усім це те, що наслідком визнання договору недійсним ну будь-який юрист підтвердить, що є взаємна реституція, тобто повернення сторін у попередній стан в даному випадку на підставі визнання договору недійсним було визнано право власності. Ні в які рамки не лізе. Друге, це що, те, що було визнано право власності на ту будівлю, на ту нерухомість, на яку вказав позивач фактично. Тобто, я хочу у цю частину будівлі, нате вам, будь ласка, за рішенням суду, забирайте. От третє це те, що взагалі між позивачем та підприємством, у якого забрали у власника, фактично не було ніяких відносин. Тобто про Аліну Іваненко на підприємстві не знали, не знають і в очі її не бачили ніколи. А тут вдруг вона з'являється уже з зареєстрованим правом власності на 30% будівлі. От ці фактично порушення і е, являються нашим контраргументом, тому що це рішення ну не може бути законним, і ми це е, відстоюємо зараз в подальших в апеляці... в суді апеляційної інстанції. І я ж кажу, кому зацікавлені, можуть ознайомитись з матеріалами справи, отримати всі підтвердження. Будь ласка, ми відкриті. Ми можемо надати документальні документальне підтвердження нашій позиції. Добре, в цій студії пан Іваненко знову звернувся до і глядачів, і до своїх компаньонів, кажучи про те, що йому погрожують через сторінку ФБ. Чи можете щось сказати з цього приводу? Є такі погрози чи ні? Адже ви юрист? Я точно йому не погрожував. До того ж, я підписаний на сторінку в Фейсбуці на інших. Я ж кажу, що ми друзі. Тому ми, ми дружимо і в соціальних мережах. Я бачив ті висловлювання, які е, висловлює інша сторона. От. Я особисто з ними спілкувався, і не раз я чув від, інших, від іншої сторони, від е, Василенки, від Ігоря, від Олега те, що вони не бажають конфлікту взагалі з Дмитром. Вони неодноразово зверталися до нього з пропозицією зустрітися і, і обговорити це фейс то фейс очі у очі, от, щоб вирішити ці питання, ну, не залучаючи для для Цього якісь брудні технології. Я ж кажу, між собою розібратися. На жаль, Дмитро на ці, на ці пропозиції не відповів. Більше того, у нас, я, я знов таки кажу, я сам відсилав йому повідомлення про збори, на які він мав можливість прийти і 30, 30 травня, і 27 липня були збори учасників, де його чекали, де у нас знов-таки ми були готові його запустити там. Все От він, до речі, заявляє про те, що його ніхто не пускає. Насправді це, це брехня, це відверта брехня, тому що він спокійно заходив. Коли він захотів, хотів, він заходив на територію підприємства. Це задокументовано. Це є на записах відеокамер спостереження. Про це є охорона, про це може доповісти. Тому я, ну, я сам цьому свідком, до речі, являюсь. Тому це не відповідає дійсності. І відповідно, ну, чесно кажучи, я не знаю, як метро може собі дозволити так вводити в оману громадськість і е, повідомляти речі, які ну, не відповідають дійсності відверто. Ну, добре, майже одразу після першого ефіру Олег Василенко постукався до мене в друзі УФБ, ну, для того, щоб, мабуть, я більш детально розумівся, що відбувається з Осірісом 20. 2005. 2005. Там дуже така цікава інформація пролунала, що пан Іваненко через податкову міліцію зробив, що відкрили кілька кримінальних проваджень, аби підприємство не працювало. Так це чи ні? І на якому етапі зараз триває слідство? Це так. На жаль. На жаль, це так. На жаль, ну, в Україні зараз одним із інструментів бізнесу є залучення корумпованих правоохоронних органів. І я можу вам показати. Документи, відповідно до яких там ну підприємство доволі нормально працювало до цього конфлікту. А останній рік буквально засипали перевірками, засипали контролюючими органами, і в тому числі і кримінальні справи, які, до речі, нічим не закінчуються. Вони ну, ну якийсь бу... кримінал знаш знайшли чи ні? Не знайшли в тому, то і справа. Добре, в тому то і справа, що е, кримінал справи, якщо ну знов таки, як юрист, я можу сказати, що їх постійно перекваліфіковують. Спочатку кажуть, це підпадає під одну. Ну, статтю кримінального кодексу, тобто одні дії, тоді там це друга стаття кримінальна, тоді третя стаття кримінального кодексу. Ну вибачайте, це, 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 це ні в які ворота не лізе. Добре, ще ваш опонент сказав таку фразу, що бізнес у нього забрали через допомогу бійців Дніпро 1 Як це прокоментуєте? І чи ви маєте відношення до Дніпро 1 Адже на ФБ саме написано, що ви співробітник батальйону Дніпро 1 Такий ну, юрист, насамперед чи? я себе вважаю патріотом і українцем. От. І це не заважає мені бути співробітником Асіріса е, 2005. Всі ж розуміють, що це е, не заборонено законом. До речі, я був бійцем батальйону Дніпро-1. Е, в квітні місяці звільнився звідтіля. Тому що е, було. Декілька причин, в тому числі е, однієї з причин стало те, що добровольців забрали з фронту, тому е, фактично ну, е, позбавили можливості воювати. Але ніхто не забороняв відстоювати свої права тут. І моя принципова позиція: те, що якщо не, немає можливості воювати на фронті, ми будемо відстоювати права тут, в тилу і е, захищати в тому числі е, бійців підрозділу дніпро 1 Тому є у мене на Фейсбуці збереглася ця, ця примітка, що я є бійцем бійців бійцем Дніпра-1, і е, я і далі у мене багато друзів там залишилося. Я і далі е, вважаю себе одним стосунки. так підтримую з ними стосунки. 30 секунд у нас з вами залишилося. Наскільки я розумію, другого числа у вас суд е, Так, суд, завтра я... у нас буде слухання в апеляційному суді, і я ж кажу, ми відкриті для будь кого хто цікавиться цією справою. Можемо надати документи відповідні в реєстрах. Зазначено до речі, що жодного бійця Дніпра 1 нема. В складі засновників. І е, ви можете самі переконатися в реєстрі, що там змін по складу засновників не було. Жодного бійця там не було, жодного респірування, мене там нема. От, е, тому е, знов-таки це брехня. На жаль, Дякую, це брехня. що знайшли змогу. Сподіваюся, що в цій справі ми травмо, ставимо лише три крапки, адже тяганина триває, і нехай перемагає той, хто має. Так, б... я думаю, що справедливість переможе, і ми. Ми можемо дозволити собі спілкуватися з Дмитром Face to face очі ту в очі. Дякую. Ну а нашим глядачам нагадаю, що у гостях 9-го каналу був юрист компанії ОСІРІС-2005 Анатолій Соколянський.